У Бердянському дитячому оздоровчому таборі померла семирічна дівчинка. Вона приїхала відпочивати на море із сусіднього Дніпра. Тиждень тому дитині стало зле, її помістили до ізолятора дитячого закладу. Там вона пробула 4 дні. Проте за кілька діб дівчинка знову занедужала. З табору каретою швидкою її доправили до місцевої лікарні з діагнозом інфекційно-токсичний шок. Врятувати життя дитини не вдалося. Причину смерті має встановити судово-медична експертиза.